питання Криму, вона з роками якось відходить все на другий план. Так? І от є така когорта людей з радофілів, мовляв, вони час від часу повторюють, що Україна хоче обміняти Донбас на Крим. Мовляв, Крим віддамо, принаймні повернемо Донбас. У вас яке враження складається? Ну, перше, це, до речі, належить до цих вивчення матчастини про те, що я кажу. Дійсно, нові люди менше, використовуючи слово Донбас, говорять Крим. Я завжди казав про те, що там, де ми говоримо Донбас, треба зразу казати Крим. Тому що Російська Федерація, вона ці питання Донбас, хоче якраз розвести. Тому що росіяни роблять все для того, щоб... І санкції на Російську Федерацію накладені саме за анексію Криму, а не за Донбас. Абсолютно правильно. Більше того, якщо взяти весь об'єм санкцій, то левова частка з них за анексію Криму. Я вже не кажу, там персональні санкції по відомих фігурах, таких як Медведчук там і так далі. Тому в даному випадку Україна інформаційно просідає тут і організаційно. А ініціативи по відновленню Женева Плюс, які пов'язані з Кримом. Далі згадування і наполягання на тому, щоб тема Криму зайшла в ТКГ в Мінську. Це речі, які є обов'язковими. Раніше це практикувалося, про це постійно говорили. От я не знаю чому. Очевидно, що просто люди входять у курс діла і вони не дуже, скажімо, розуміють, що дитина, яка знаходиться в утробі матері, якщо їй дати слухати музику, вона піде до консерваторії і буде займатися великими справами. Якщо її стукати дручком, вона тим буде займатися все життя. Тому даремно нинішні молоді керівники, коли кажуть Донбас, не кажуть Крим. Коли кажуть Крим, не кажуть Донбас. Це речі, які мають озвучуватися завжди постійно разом. А от на вашу думку, так, наскільки б Російська Федерація погодилася на такий розвиток подій, мовляв, ми вам віддаємо Донбас, фактично вас залишаємо в спокої, ми хочемо Крим, знімайте санкції і живемо в лапках як братні народи. Не треба бути наївним. Чи цього не буде? Мета Російської Федерації – знищити Україну. А якщо нам вистачить безумства, то ми можемо піти на таку річ. Поки жива Україна, Крим є шанс бути державою кримських татар, бути вільним. України не буде вільного Криму, не буде вільного Донбасу, буде кругом Кремль. Як Кремль відноситься до своїх національних народів, націй, народів, які на його території живуть, ви всі прекрасно знаєте. Тому тут зайві аналізи будь-які. Мета Криму і Кремля і його зміст – це імперіалізм, це поневолення народів, це знущання над народами. І те, що відбулося в Удмуртії днями, це лише доказ того, як Кремль бачить свою політику по відношенню до народів, етнічних груп, націй і так далі.